Чернівці засипає не лише снігом, а й дитячою красою, талантами та грацією. Наближається 14-й фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини-2018». Маленькі леді-учасниці вже розпочали підготовку. Наша Іванка Черней познайомилася з учасниками. Традиційно відкриває марафон підготовки до свята урочиста перша зустріч учасниць фестивалю конкурсу. Цього року це 21 панянка з Чернівців та області. Вік дівчаток від 5 до 13 років. Всі вони поділені на три вікові категорії – це 5-7 років, 8-10 років і 11-13 років. Відповідно, в кожній категорії буде переможниця – це номінація гран-при і маленька принцеса, принцеса та маленька королева Буковини. Окрім основних виходів – це презентація учасниць в однакових колекційних сукнях, це вихід в національних костюмах, це вихід танцювально-спортивний у фірмовому одязі конкурсу, будуть і шоу талантів. Але це тільки ті дівчата, які професійно займаються вокалом, танцями, гімнастикою, і відповідно вони виборюватимуть звання гран-при талант. Під час рандеву дівчатка знайомляться, спілкуються, розповідають про себе. Кожна талановита, чарівна, дуже активна і гідна взяти участь у красивій баталії та поборотися за омріяну корону і титул. З 3 років я виходила на сцену театру. Спочатку вручала квіти конкурсанткам, потім кубки та подарунки. А також брала участь у відкритті конкурсів з модельками степ-бай-степ. Весь цей час я мріяла про те, щоб стати учасницею цього конкурсу. Адже корону принцеси хоче мати кожна дівчинка. І ось моя мрія здійснилася. Дівчатка охоче розповідали присутнім про себе, свої вподобання, вміння та мрії. Я ходжу в садочок, займаюся танцями, співами і малюванням. Я прийшла на цей конкурс, бо мрію про саму велику корону, вона мені тільки сниться. Кожна дівчинка має хоча б раз у житті потрапити на такий конкурс, відчути підтримку глядачів, вийти на сцену, навчитися працювати з камерою. Я сподіваюся, що цей конкурс стане гарним досвідом у моєму житті. Також конкурсантки обмінюються подаруночками, беруть участь у розіграші номерків, з якими вийдуть на сцену Муздрам театру імені Ольги Кобилянської 6 грудня. Натхненниця, організаторка свята, як завжди, приправить фестиваль родзинками та сюрпризами. Перше в драматичному театрі на нашому конкурсі виступ наших моделів фешн-кітсерів проєкту «Kids Fashion Time». Це модельки від 3 років, які готують грандіозний показ саме до цього конкурсу. А для глядачів, які будуть присутні на нашому заході, ми готуємо розіграш путівки до Європи на 2 від нашого партнера, туристичного оператора пані Марії Драпатої. Тому запрошую всіх до театру на наш захід. Розпочнеться дійство 6 грудня о 18 годині у Муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської. Переможниці представлятимуть наш край на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України-2019». Який відбудеться на початку червня у Чернівцях. Іванка Черней, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.